починаю, починаю наш осінній бал. Всіх запрошуємо на свято у музичний зал. Дуже довго ми чекали цей осінній час. Привітаємо зі святом, любі гості вас. Червоний, золотистим,
опадає з клевів? Ось, діточки, ми з вами проспівали пісеньку про осень і розповіли такі гарні, чудові віршики про нашу красуню. Може, вже час запросити на наше свято її? Дорослий і малий у сонці з ящика, ось і чого.
не пам'ятаю, які часи проживаю. Допоможи знайти дорогу до моєї домівки. Я знаю, бабусечко і Августочка, як тобі допомогти. Ось тобі чарівний клубочок. Ти за ниточкою іди і попадеш у свою хатинку. Тітка, ви допоможете? Так!
потемніло навкруги, хмарки вийшли дощові. Я хмариночка важка, синя справжня дощова. Загувала я собі всі краплинки дощові. На небі хмарка не одна, в неї, бач, є ще сестра. І я хмарка дощова, заховала дощик я. Ось розступимось ми враз, дощ почнеться тут у нас. І малята з бабою Любою пішли далі. На дощик виходимо зараз. Bye.
гарбузом і знайшли, і пішли до гарбузової рідні. Чи виходимо? Гарна в мене є родина, золотиня, господиня, та мої сини та дочки зелені огірочки. Є червоні буряки, вони мені свояки, а красунецька мертвиця моя рідна сестриця. На городі бараболя, ще зелений фасоля, та старий вусатий біб, що підтримує сестриця. Кукуруза, кабачок, ось яка моя рідня, а в роду найстарший я. Усі ми з гарбузової родини, зростаєте для кожної людини, зате вас люблять і шанують, і різні страви з вас готують. Ми зелені огірочки, щойно із городу, ми не з простого шляхетного роду. З гусь я буряк, бурячок, солоденький бучок, з мене вийде борщ незамість і смачний, і вітамін. Я мертвина, мертвиця, гарбузова, я сестриця, пийте сік із мертвички і рум'яні у вас будуть щічки. Я картоплика гарненька, хоч і скромному гранні, кожній страві я смачека, тож і весело мені. Квасолиночка мала, кличе так мене ім'я, нас багато і тому дуже їдя свій люблю. Кожечко і кожне дару стель, і зерв'яте вона стель, на городі я зустав, та нарешті пома встав. Жовта лава і смачна, солодка, довга, запашна, зелений добрий лист на мені, і тихо в полі розцвітаю, я кукурудза, і тому ласує сіце смаку дуже. Я зелений кабачок, бити за собі пучок, ставлю сорти і тому сам кусину я спікну. Ой, які наші гарні овочі. Зараз вони для вас затанцюють гарний такий таночок осінній. Попалася. Давай, Марію, з вами.
вам тут не питаю. Я крив в казках, жива наша бабуся. Thank you.
Дякуємо тобі, осені чарівна, що ти завітала до нас, що ти розважала наших діток, вони для тебе співали, танцювали. Дякуємо тобі за те, що ми так гарні пісеньки співали, віршики розповідали, допомогли бабі Ягіс знайти її казку, принесла вам гостинці. Дякуємо тобі, осіння отця. Дякуємо, любі гості, за увагу.